Це вже перевірні контейнери. Ось контейнери з бланками В, а це контейнери з бланками Б. Бланк Б трошки легші завдання, так, ну а бланк В найскладніші завдання. Профільний. Загалом 112 контейнерів, у яких майже 20 тисяч бланків сертифікаційних робіт зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Їх перевіряли 6 днів у 6-й рівненській школі. Були бланки порожні, тобто учні не приступали до виконання робіт, десь таких до 30%, мабуть. А так, в цілому, казали екзаменатору, що було кілька робіт абсолютно правильно виконаних. Чию область ми перевіряли, ми не знаємо. Так, тобто це є секретна інформація. На сьогодні робота вже завершена. Цьогоріч ЗНО з математики стало обов'язковим для учасників та мало два рівні. І вперше пункт перевірки сертифікаційних робіт організували у Рівненській області. Для цього підготували понад півсотні екзаменаторів. Їх упродовж 3 років вчили, як потрібно правильно перевіряти ці роботи. І фактично вже сьогодні цей пункт завершує роботу. Контейнери вже запечатані і йдуть на лінію обробки до Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. А це вже єдиний у області пункт перевірки ЗНО з української мови та літератури. Він діє у Рівненській українській гімназії. Екзаменатори для перевірки вручну отримують лише бланки з відкритою частиною сертифікаційних робіт. Бо тестові завдання, де учасники мають обрати правильну відповідь, опрацьовує комп'ютерна система. За 3 дні роботи Аліна Нагорна перевірила понад півсотні письмових роздумів про те, що таке стереотипи і як вони впливають на життя. Щойно читала, наводять приклад про Євробачення. Ось, що власне група, яка перемогла, зруйнувала стереотипи про те, що чоловікам не можна фарбувати волосся і нігті і тому подібне. Мені за час перевірки трапилося 4 роботи, які було менше 100 слів. Тобто така робота оцінюється в 0 балів. Найбільше лексичних та граматичних помилок. Звичайно, що це є таким дзвіночком, індикаторним показником, що вчителям варто було б звернути на це увагу і безпосередньо учасникам, вже тим, які будуть і в 22-му, і в наступні роки готуватися до написання відкритої частини. В середньому один екзаменатор за годину опрацьовує 3 роботи, а всього у цей пункт перевірки надійшло майже 20 тисяч бланків. Із цих робіт 20% дітей зовсім не справилися із завданнями, тому подали нам чисті бланки, а 80% є завдання. Роботи приходять до нас, ми не знаємо, з яких областей, з яких міст, але можемо догадатися. Є певні діалекти. Після перевірки усі роботи поїдуть до Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, де їх розпізнають за спеціальним штрих-кодом і виведуть результат. Оприлюднити офіційні дані мають 25 червня. Але в будь-якому разі, якщо учасник буде незадоволений своїми результатами, він може подавати апеляцію. Протягом 5 днів від дати оприлюднення результатів діти можуть подавати на апеляцію. Процедура подання апеляції є прописана, зокрема, і на нашому сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Валентина Гордич, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.